Я відео вже про цей гриб робив раніше і зараз хочу до нього повернутися. Да, я його не часто беру, але він реально виручалочка любого грибного сезону. Ростуть отакенними згустками здоровими. Їх можна набирати, в принципі, мішками. Люди перевертають в надії, що це все ж таки маслюки. І деякі люди ці гриби називають сухими маслятами. Я їх називаю просто козлики. Гриб дуже добрий. От чесно вам скажу, гриб дуже добрий. Якщо його відварить, пожарить, він хрустящий. Я б сказав би, гриб далеко від білого гриба не тікає по смаковим якостям, якщо його відварить, пожарить. Ми їх заготовлювали і в маринаді, і в морозилці зберігали їх відварені. Вони тільки що при відварці міняють колір такий, бордовими робляться трошки, або темно-бордовими, або чорний з бордовим відтінком. За рахунок цього вони трошки відлякують людей. Але це дуже достойний гриб. Єдине що, у них четверта категорія сідобності і вони, можна сказати, не засвоюються організмом. Гриби не засвоюються, тобто вони практично як з'їв, так і вони і вийшли. Але в варці прожарені вони дуже добрі. Я б сказав, це замечательний гриб для заміни білому і особливо маслюку. Так що, якщо такий грибок трапляється, то беріть і не пожалкуєте. Єдине, що він в засушці, їх зараз багато, їх хіба що на сушку можна взяти. Після сушки їх дуже важко реабілітувати назад і зробити, що вони знову були такі хрумтящі і смачні. Вони трошки грубуваті, але не такі смачні, як вони були ще сирими. Гриб хороший, але набирайте його тільки так по-свіжому, наготове з'їсти і все. Я, пожалуй, візьму, я знаю людей, які його дуже люблять. Для них я його і соберу.